Стан електроопору Сумах. Понад 120 стовпів електроавтотрансу потребують демонтажу або заміни. Немає держреєстратора. На Сумщині релігійні громади не можуть укладати договори. Вночі 27 квітня з території Росії обстріляли Серединобудську, Знов-Новгородську, Есманську, Шелигінську, Глухівську, Свейську громади, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зафіксували 52 ворожі удари. Стріляли з артилерії, мінометів, також завдавали удари ракетами та керованими авіабомбами. За інформацією оперативного командування «Північ», у Шоскінському районі пошкоджено будівлю закладу освіти та будинки місцевих мешканців. Це відео знято минулої п'ятниці у центрі Сум. Електроопора впала на проїжджу частину на Покровській площі. Рух транспорту, за інформацією поліції, тоді перекрили на 7 годин. Обійшлося без травмованих людей та пошкодження транспорту, який рухався у той час дорогою. Ця опора, говорить начальниця електротехнічної служби електроавтотрансу, не була визнана аварійною під час останнього обстеження у березні цього року. Ті ж опори, які мають руйнування, ремонтують за кошт підприємства. За той рік у нас було встановлено 4 опори. І це ж не з нових опор, а це ті опори, які були в результаті реконструкції контактної мережі, були вивільнені на якихось ділянках, то вони там виймалися і було проведено встановлення на інших участках. До того ж, дуже багато ДТП проходить, які також КП «Електротранс» за власний кошт доставляє. Опори. Ми звертались неодноразово за тим, щоб нам виділяли кошти, тому що така кількість опор, підприємства просто не спроможні самостійно цю заміну провести. Обстежують опори, за словами Любові Клюєвої, кожні півроку. Цьогоріч замінили дві, ще дві на черзі. За інформацією комунального підприємства «Електроавтотранс», у місті на їх балансі перебуває понад 3 тисячі електроопор. У березні цього року працювала спеціально створена комісія, яка вивчала їх стан. За її результатами, 69 опор мають тріщини та сколи, ще 26 нахилені у бік проїжджої частини, тож також потребують або заміни, або ремонту. Ще 29 не використовуються і їм необхідний демонтаж. Цього року виконавчий комітет міської ради, говорить начальниця планово-економічного відділу підприємства Світлана Матвєєва, заклав у бюджеті громади на підтримку комунального підприємства по програмі розвитку пасажирського транспорту близько 25 мільйонів гривень. Вони використовуються тільки на заробітну плату, на платежі прирівняні до заробітної плати, на запасні частини, на паливно-мастильні матеріали і на поточний ремонт кабельної мережі. Це самі питання, які ми не можемо обійти. Одна опора з доставкою і встановленням обійдеться підприємству від 40 до 50 тисяч гривень, говорить директор Андрій Новик. Протяжність контактної мережі підприємства – 103 кілометри. Обладнанню більше, ніж півстоліття. Загалом на повне оновлення опор, тягових підстанцій та кабелів необхідно понад півмільярда гривень. Ми зверталися неодноразово і на різних рівнях. Це питання для вирішення тільки в місті, воно дуже тяжке. Ми ще в 21-му році звернулись в Міністерство інфраструктури. Ми приймали участь в першому етапі громадський транспорт України. Ну тут, поки розглядалось це питання в Міністерстві фінансів, почалось вторгнення, і це питання відклалося на термін до березня цього року. Нині, додав Андрій Новик, очікують на відповідь Мінфіну. Є два шляхи вирішення фінансування підприємства, говорить співзасновник ГО «Всеукраїнське товариство сприяння розвитку пасажирського транспорту» Андрій Заславський. Або місто виділяє гроші на ремонти, або комунальному підприємству треба встановити економічно обґрунтований тариф. Це повинні і нові тролейбуси бути самі, і нові опори, і контактна мережа повинна змінюватися через декілька десятків років, вона також не вічна. Якщо ми говоримо про тарифи на проїзд в міському тролейбусі, то станом на початок 2023 року економічно обґрунтований тариф вже перевищив відмітку 15 гривень. Це за кожну поїздку кожного пасажира у тролейбусі, в тому числі і пільгових категорій. Звісно, ми розуміємо, що якщо в нас люди платять набагато менше, то коштів не вистачає. Нині тариф на проїзд у сумському тролейбусі 10 гривень. З них 6 сплачує пасажир. Ще 4 гривні підприємство компенсують з міського бюджету. На підприємстві розрахували, що економічно вигідним буде тариф у 16 гривень. Розрахунки нині на розгляді виконавчого комітету Сумської міської ради.
Наразі ж, за словами Андрія Новика, створена на підприємстві комісія огляне опори та вже з конкретними розрахунками планують звернутися до міської ради з проханням виділити гроші на заміну аварійних стовпів. Свої висновки комісія має надати до 5 травня. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми. В Сумській області відсутній чиновник, який має реєструвати релігійні організації, говорить член громадської ради при Сумській облдержадміністрації Юрій Кондратенко. Відсутній державний реєстратор, який має здійснювати відповідні реєстраційні дії щодо пов'язані з видачею відповідних реєстраційних документів при переході з інших, скажімо так, громад Московського перехату або з ліквідованого Київського перехату. Тобто, фактично, статути реєструються, але відповідних реєстраційних документів не видають. Тому організації фактично залишаються в реєстрах тих громад, де вони перебували до цього. Якщо дані не заносяться до єдиного державного реєстру, це перешкоджає релігійним громадам укладати договори на комунальні послуги, оренду і таке інше, каже Юрій Кондратенко. Також це не дає можливості узаконити перехід громад, наприклад, з Московського патріархату до Православної церкви України, каже керуючий Сумською єпархією ПЦУ владика Мефодій. Сьогодні йде перехід. Вже в Україні перейшло понад 3000 громад. У нашій області більше 30 перейшло громад. І при тому дуже серйозні пастирі перейшли, високоосвічені перейшли і кожен день переходять. Головний спеціаліст Сумської облдержадміністрації по зв'язках з релігійними організаціями Олексій Усенко говорить, що під час війни неможливо знайти такого фахівця. Згідно постанови Кабінету міністрів від 06.03.2022 року, реєстратором ЄДР юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців і громадських формувань може бути людина, яка на момент вторгнення була, працювала в цьому реєстрі і була в трудових відносинах з суб'єктом державної реєстрації. Тобто ця людина повинна була працювати в ЄДРі. Міністерство юстиції, каже Олексій Усенко, зараз не навчає держреєстраторів. На момент вторгнення країни-агресора у нас після цього звільнилася людина, і ми знайшли іншу людину. Ця людина подала документи на проведення тестування, щоб взяти іншу людину. На жаль, на даний час обмежена можливість проведення цих тестувань. Міністерство юстиції не проводило ці тестування з моменту вторгнення Російської Федерації на територію України. Але Юрій Кондратенко каже, що написав запит до Мін'юсту про причини відсутності в Сумській області держреєстратора релігійних громад і отримав відповідь. На електронний запит 15 квітня я отримав відповідну відповідь, де зазначено, що обласна військова адміністрація Сумська не зверталася з відповідним запитом для того, щоб їх представник проходив тестування. На думку Олексія Усенка, держава обмежила доступ чиновників до єдиного державного реєстру для того, щоб фахівці з окупованих територій не могли вносити неправдиві відомості до бази даних. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Олександр Сокол, Андрій Крамченков. Суспільне новини Суми. Перед тим, як проводити маркування території, який взагалі алгоритм дій з вашої сторони? На території Сумської області створена 51 група з нетехнічного обстеження. Це в кожній громаді. До складу входять працівники від ДСНС, Національної поліції, збройних формувань та органів місцевого самоврядування. Ці групи спілкуються між собою, вони працюють з місцевим населенням, вони визначають ділянки території, які можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами. Такі ділянки території ми маємо промаркувати. На жаль, на території нашої області ділянки території постійно збільшуються. Станом на сьогодні у нас визначено 46 ділянок, небезпечних ділянок. Шановні громадяни, маркування території проводиться задля вашої ж безпеки. Тому, якщо ви бачите знак мінної небезпеки, в жодному разі не ігноруйте його і не заходьте за межі червоно-білої стрічки. І найголовніше, не знімайте знаки мінної небезпеки, адже це, як мінімум, анулює проведену роботу працівників ДСНС.
Рятували жінку, нога якої потрапила у фрезу мотокультиватора. 26 квітня сумським рятувальникам довелось їхати у Северинівку Сумського району. За інформацією працівників ДСНС, 38-річна мешканка села травмувалася під час обробки земельної ділянки. В даному випадку використовувати спецобладнання було просто неможливо. Тому рятувальники обережно розібрали механізм мотокультиватора, звільнили ногу жінки, після цього поклали її на спеціальні ноші та транспортували до карети швидкої для подальшої госпіталізації. У приміщенні Сумської обласної наукової бібліотеки стартував книжковий форум «Любов до книжки нас єднає». Запросили на цю подію письменників Сумщини. Серед них є Олександр Вертіль – поет, перекладач та журналіст. Такий форум книжковий – це, знаєте, індикатор духовний, який показує ступінь патріотизму, духовності, вболівання за долю рідної землі. Я думаю, що ця сьогоднішня імпреза – це чудова нагода продемонструвати кожному письменнику те, що він створив за останній рік, там півтора чи півроку, і засвідчити, що Сумське прикордоння активне, духовно високе, працює на перемогу. Анна Коршунова пише для дітей. Письменниця каже, що любить спілкуватися зі своїм читачем. Письменник з видавцем спілкується безпосередньо завжди, але з читачами бачитись – це потрібно, і це дуже приємно, це дуже цікаво, і ти бачиш реальну картину. Подобається така твоя книжка, не подобається. А в мене специфічна аудиторія, в мене діти – це дуже щира аудиторія. Це люди, які завжди тобі скажуть практичну правду. І діти завжди задають найцікавіші запитання. Представляли свої видання до 10 видавництв. Представник одного з них Олег Ткачов розповів, що у своїй роботі орієнтується на читача та намагається йти у ногу з часом. Більше стали з'являтися твори стосовно малих територій. Тобто вивчається мала територія, знаходяться коріння, створюється твір, допрацьовуються матеріалами, знімаються фотами, зробимо дронами, додаємо графічні об'єкти, відтворюємо ті зруйновані об'єкти на сучасних фотографіях, видаємо книжки. Для заходу організатори підготували окремі локації, щоб у відвідувачів була можливість поспілкуватися як з авторами, так і з видавцями. Нам цікаво ознайомитись з краєзнавчими виданнями, подивитися. Сумських письменників ми добре знаємо і завжди раді спілкуванню з ними. Давно не було таких форумів. Я з задоволенням, якщо є можливість, на Київському арсеналі, звичайно, буваю. На таких форумах вперше. Цікаво буде поспілкуватися з видавництвом, як проходить їхня справа, як вони все це зараз в нинішніх умовах все це виконують, видають та публікують. У стінах закладу, за словами директорки бібліотеки Валентини Кальченко, вперше проводять такий захід. Ми вирішили провести цей форум заради такої єдиної співпраці із видавництвами, із видавцями, із авторами, щоб все-таки показати, що ми зібралися заради любові до книги, обмін досвідом і показ того, що в нас є, бо ми також і свою продукцію випускаємо. У нас цей обласний форум вийшов, бо до нас доєдналися і громади, багато хто приїхав з гостей. За словами Валентини Кальченко, у планах зробити цей форум традиційним, і що він був не тільки обласним, а з часом отримав статус всеукраїнського. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми. В одній із сумських шкіл облаштували клас безпеки для школярів. Перших відвідувачів привітали старшокласники та провели для них тематичний урок. Десятикласник Ігор розповідає, не з чуток знає про небезпеку, яка може трапитися. Якось з друзями знайшов протипіхотну міну. Каже, небезпечну знахідку не чіпали, а відразу викликали поліцію. Ми хотіли провести, щоб діти дізналися більше про цей кабінет і як себе вести в екстрених ситуаціях. Тому ми зображені в таких костюмах пожежника та вчених в хімзащиті. Діти будуть більш обізнані в таких ситуаціях, як мінна безпека, перша медична допомога, як вести себе в екстрених ситуаціях при пожежі, при газу. Наталія Шлейнікова – мати двійняток третьокласників. Такі заняття для дітей вважає вкрай необхідними. Коли Наталія Миколаївна сказала, що в нашій школі повинен бути такий клас, то всі батьки з задоволенням допомагали.
У класі облаштували локації з необхідними речами та приладдям для кращого засвоєння матеріалу. Пані Ксенія каже, для школярів важливо саме в ігровій формі подавати інформацію, яка допоможе зберегти життя та здоров'я. Все, що було вкладено в цей клас, діти можуть цим користуватися. І головне, що це можна побачити, потримати в руках, показати дітям наглядно, тому що кожен сприймає інформацію по-різному. І тому я вважаю, що дуже це великий плюс для навчального закладу. За словами директорки школи Наталії Усенко, у Сумах функціонує 25 подібних класів безпеки. Саме цей створювали близько місяця. Його щоденно відвідуватиме більше 100 школярів. Ми плануємо в цьому класі проводити майстер-класи для учнів з практичних навичок надання домедичної допомоги, також правил поведінки, якщо вони десь знайшли вибухонебезпечний предмет. Заняття у класі безпеки відбуватимуться за розкладом. Викладати школярам будуть не лише педагоги, а й співробітники ДСНС та поліції, пояснює директорка закладу. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.